Сьогодні останній день подачі оригінальних документів для вступу на бюджет. Усі охочі абітурієнти, які були рекомендовані до зарахування, могли подати свої документи до 18:00 для того, аби навчатися на місцях державного замовлення. Сергій планував поступати на комп'ютерну інженерію, однак сьогодні вирішив забрати документи і податися на іншу спеціальність. Вчора я ще так проснувся, думаю, от сьогодні є вільний час, щоб не з'їхати в Чернівці, скільки там 30 чимось кілометрів недалеко. Я собі вирішив, що програмування для мене більш цікаво, я хочу його знати більш в розширеній формі, а от про плати і паяння там мікросхем якихось я зможу і сам дізнатися з інтернету чи з інших джерел. Валентина дізналася про подання оригінальних документів в останній день. Так вийшло, я не знала, що треба подавати оригінал, якось не слідкувала за цими новинами. І тому, коли побачила на сайті, що вже всі подали оригінали, я лишилася останньою, тому я сьогодні прийшла і теж подати. В результаті адресного розміщення державного замовлення вступникам на перший курс до нашого університету було надано майже 700 рекомендацій, точніше там 693. На даний момент не подали, скажімо, оригінали документів, близько 160 вступників ще не подали оригінали своїх документів. А решту це будуть так звані вакантні місця державного замовлення, на які ми маємо право відповідно до умов прийому переводити вступників певних категорій, в першу чергу пільгових, а також вступників на ті спеціальності, яким держава надає підтримку. З 7 серпня починається подання документів для тих абітурієнтів, які вступають на контрактну форму навчання. Триватиме цей процес до 12 серпня. Ярина Боринець, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».